8:30 – лікарня Мечникова у Дніпрі. Тут зараз черга не за ліками, а за бюлетенями. Пацієнти зібралися, аби віддати свій голос за обраного кандидата у народні депутати. Андрій голосує у лікарні вперше, додому поїхати не зміг. Каже, процес тут нічим не відрізняється від голосування на звичайній ДВК. Це моя громадянська позиція, я хотів би проголосувати. Все було організовано на вищому рівні. Мені дуже сподобалось, не було ніяких, на мій погляд, не заставляли ні за кого голосувати, це мій сознательний вибір. Більше 400 пацієнтів сьогодні мають проголосувати у лікарні Мечникова. Напередодні виборів у них зібрали паспорти, аби скласти списки всіх, хто тут обиратиме народних депутатів. Ті пацієнти, які виявили бажання поїхати додому проголосувати, їм така можливість надана. Ті пацієнти, які не змогли поїхати і хочуть проголосувати в лікарні Мечникова, це понад 400 пацієнтів. З них 122 пацієнта – це пацієнти, які перебувають у відділеннях, вони лежачі, вони не можуть прибути на дільницю. А пан Григорій не зміг дійти до виборчої дільниці у лікарні. До нього та його сусідів по палаті прийшли представники комісії з мобільною скринькою. Чоловік визначився, за кого голосувати ще кілька тижнів тому. Та все ж не думає, що з нового парламенту вийде щось добре. Ми вибираємо для себе. Це не для когось, а для себе. Вони повинні за нас думати. І для того треба й думати, за кого голосувати. Свідомо. І думав зарані, вдома ще думав, за кого голосувати і так далі. То, що ця спешка, звісно, вона, як кажуть, до хорошого не доводить. Да. Но голосувати треба. Голосування на спеціалізованій дільниці у лікарні Мечникова триватиме до 20-ї години. Та члени комісії впевнені, що всі пацієнти віддадуть свій голос за обраного кандидата та партію значно раніше. Аліна Мирко, Дмитро Петрук, Open News, телеканал «Відкритий».